Господарство це ще молоде, та досвід набувають, як то кажуть, не по рокам, а по дням. Починали 3 роки тому з 50 корів. Зараз дійне стадо нараховує 202, при загальній кількості поголів'я 500. Зрозуміло, для такої кількості потрібні гарні приміщення, доїльна зала, безперечно, покращені умови праці. Над цим працюють. Плануємо йти на розширення, реставруємо ще один корівник для збільшення поголів'я. В господарстві ми розводимо худобу української чорнорябу молочної породи, маємо статус племрепродуктора. Корів ми осіміняємо сім'ями американської і канадської селекції. При наполегливій організаторській роботі покращується якість та збільшується виробництво молока. За минулий рік ми виробили молока 13,5 тисяч центнер. В цьому році в нас надій на корову становить 6,5 тисяч на одну голову, тобто запланований надій. А за перше півріччя ми надоїли 3100 кілограм молока на корову. Для доїння корів ми використовуємо установку УДЄ-16 «Ялинка» виробництва «Братслав». Дана установка забезпечує оптимально і швидко видоїти корів і також полегшує працю людей. Коли створені надійна кормова база, гарні умови праці і оплата здійснюється як годиться, задоволені мають бути всі. Зимою нам ноги не мерзнуть, у нас полутіплений. Тепленько, водичка тепленька постійно. Не знаю, все нормально. Скільки обслуговуєте корів? 140. 140 і звідти, ну, 150 голов. А зарплата ваша яка? 2,5. Не більше? Ні, не більше. Надалі тут ставлять завдання – підняти планку по надоях молока до висоти 7 тисяч кілограмів від кожної корови. Микола Матрен, Дмитро Цегольник для інформаційного випуску.